Харківщина під вогнем противника. Одна людина загинула і 9 поранено. В області прильоти артилерії в Чугуєві, обстріли Борової, Куп'янська, а по самому Харкову ворог запустив шахеди. Більше про наслідки цієї атаки, про оперативну ситуацію в місті ми поговоримо з очільником Харкова. Ігор Терехов доєднується до ефіру. Пане Ігорі, я вас вітаю. Вітаю вас. Отже, розкажіть, будь ласка, про наслідки цієї от нічної атаки шахедами, що з постраждалими, що з руйнуваннями? Перш за все хочу сказати, що дійсно напередодні Великодня наш ворог обстріляв в котрий раз місто Харків. У день був випущений кап по Харкову, постраждало дуже багато приватних житлових будівель, також многоквартирні будинки. Уночі теж були обстріли, але це обстріли були шахедами. Декілька шахедів вдалося нашим ППО збити, але інші влучили в різні міста у місті Харкові. Що стосується руйнації, то були постраждали житлові будинки. Сьогодні постраждало 23 житлові будинки. Уночі це і приватні будинки, і многоквартирні будинки харків'ян. Зараз наше комунальне підприємство усунуло всі ці руйнування, які є, закривають контори, перевірили систему водопостачання, газопостачання, електропостачання. Крім цього, дахи не дуже постраждали, тому працюємо для того, щоб якнайшвидше все привести до ладу. Що стосується інших випадків, в які були влучання, і це виробниче підприємство, і дуже була серйозна пожежа, і досі працюють наші співробітники ДСНС, локалізує цю пожежу. Крім цього, було потрапляння у ЖД-вагони, які були порожні, і вони теж постраждали, і там теж потрібно наводити лад, чим займаються і железнодорожники, і наше комунальне підприємство. А що з людьми? Чи є поранені? В якому вони стані? Так, на жаль, є. Ми маємо за ніч 4 поранені людини різного ступеня важкості. Перебувають декілька з них в лікарні, інші вже відпущені додому. Але поранені є, а у день, ви пам'ятаєте, що є і загиблі. А розкажіть, а що зараз в місті з електрикою? Як надовго відключають світло? І власне, чи є надія на покращення цієї ситуації? На жаль, ситуація дуже серйозна, і є графіки відключення, бо напруги не вистачає. Є графіки відключення, вони Харкобленерго та Укренерго намагаються витримувати ці графіки, але не завжди це вдається, на жаль. Маємо відключення десь на 3-5 годин. Що стосується генерації, то, на жаль, місто Харків не має власної генерації, бо починаючи з 22 березня всі наші ТЕЦ були розтрощені, всі генерації були розтрощені нашим противникам. Тому сьогодні ми маємо заживлення від інших областей і працюємо над цим, щоб як можна швидше відновити електропостачання, але це дуже серйозна проблема, над якою працюють всі, і уряд, і Офіс Президента, і наші енергетики, і ми підключені до цього питання. Це дуже серйозна річ, і нам дуже сьогодні важливо, щоб у нас було стале енергопостачання. А як щодо водогазопостачання, наскільки воно стабільне, от з огляду на всі ці постійні удари по критичній інфраструктурі? Ви знаєте, так, коли йде удари, то дійсно є руйнація, і на сьогодні головне, як відновлювати, як швидко відновлювати всі ці руйнації, як швидко подавати і газопостачання, і водопостачання у житлові будинки харків'ян. Ми займаємося, постійно займаємося цим, не все, на жаль, залежить від нас. Для нас дуже важливе є питання захисту небом над Харковом, питання номер один – це сучасне ППО,
це закрите небо над Харковом, і тоді дійсно буде і електропостачання стало, і водопостачання, і газопостачання, і взимку буде опалення. До речі, ми працюємо сьогодні над децентралізацією всіх комунальних послуг. Це дуже важливе питання, і ми працюємо і разом з урядом, і з офісом президента, і з нашими міжнародними партнерами. До речі, дуже вдячні нашим міжнародним партнерам, які підтримують сьогодні місто Харків. І у нас є певна домовленість щодо устаткування, яке ми будемо отримувати для того, щоб децентралізувати всі комунальні послуги. А щодо посилення, власне, ППО, щодо того, щоб закрити небо, як, чи ведеться якась робота, чи є якесь просування в цьому напрямку? Ведеться робота, дійсно ведеться робота. Це ведеться робота, перш за все, Офісом президента України. Крім цього, це наше керівництво військових. Так, ми маємо зв'язок і маємо надію, що завдяки нашим міжнародним партнерам ми зможемо закрити небо над Харковом. І це головне завдання, насправді. А скажіть, а як з транспортом в місті? Чи вдається підтримувати роботу метро от в умовах таких відключень електрики? Як наземний електротранспорт працює? Ви знаєте, дійсно, незважаючи на всі ці негаразди, які є з електропостачанням, якщо не вистачає напруги, то робота метрополітена більш-менш стабільна. Він працює. І так, дійсно, у робочі дні ми витримуємо графік інтервалу між потягами приблизно до 10 хвилин. У вихідні ми цей графік переглянули і курсують наші потяги з інтервалом десь до 20 хвилин. Але ми чудово розуміємо, що головна транспортна артерія – це і перевізник, це, звісно, метрополітен. Що стосується наземного електротранспорту, то так, дійсно, він вийшов на всі маршрути, які у нас є. Крім цього, у нас в планах побудувати декілька нових маршрутів, бо нам це дуже і дуже потрібно. Що стосується наших комунальних автобусів, то вони курсують, вони в повному обсязі виходять на маршрути і курсують, незважаючи на вихідні дні, незважаючи на те, що є прильоти, але працюють. Хочу нагадати, що у Харкові безкоштовний проїзд у всіх видах транспорту. Я вам дуже дякую за відповіді на наші запитання. Я нагадаю, це був Ігор Терехов, харківський міський голова.